Це день святковий, очевидно, я вбираюся як на свято. Бачите, сьогодні вбрався в білу вишиванку. Катерина Петєніна зробила заради цього святкову зачіску. Покажіть Петєніну. Доброго вечора. О, та. І ну, теж вбралася в біле. То ти Але це, напевно, не тільки тому, що рідко, а тому, що у нас такий гість сьогодні. Тому що ми з тобою санітари. Вітаю. От. А давайте почнемо неочікувано. Почнемо з того, як ми взагалі заходили на жорсткий карантин і сиділи вдома і дивилися звернення президента. У найближчі 48 годин очікуємо прибуття в Україну з Китаю. 10 мільйонів високоточних лабораторних тестів, які будуть розподілені по всіх куточках України. От ніби все зрозуміло, так, але ми тут чуємо про 10 мільйонів високоточних лабораторних тестів з Китаю. Зрозуміло, ми вирішили, що це ПЛР-тести, і зрозуміло, що ми порівняли цю цифру з цифрою, яка є в світі, і не змогли зрозуміти, і досі ми не можемо зрозуміти, то про що йшлося, і чи взагалі, чи усвідомлювала влада, що відбувається, скільки треба тестів, скільки існує тестів, що робити, куди бігти, скільки треба ШВЛів і так далі. Цікаве запитання. Відповім про 10 мільйонів тестів. Коли ми говоримо про тестування полімеразної ланцюгової реакції, це ПЛР-тестування, там один тест, мається така плашечка, яка проводить сам тест, називається, але він можна провести 96 досліджень. Коли прийшла інформація про те, що ми привозимо з Китаю ось стільки-то коробок, ну, спеціалісти-вірусологи перемножили ці коробочки на тест і на кількість досліджень, і в нас виходило на 10 мільйонів досліджень. В подальшому, там я вже навіть не згадаю, скільки прийшло, просто інформація, яка була в інвойсі, і з тим, що прийшло, трошки не співпала. Трошки, це на скільки мільйонів? Світ не був готовий до коронавірусу. Період, коли ми говорили, що ми купувати треба, всі країни закрились. Ну, ж пам'ятаєте, березень, закрились всі. Маски не можна вивозити з країн, ліки не можна вивозити, тести не можна вивозити, обладнання не можна вивозити. І давай всі кричати, от країна нічого не робить, не нічого проводить не робить. Тестування. Я не кричу, я просто кажу, нічого не робить. Це, давайте ми пограємося в гру, я знову дістану свій антисептик. Так. Маску свою улюблену. Я вам не робив ще скринінг. Можна я вам зроблю скринінг? Я хочу відповісти на нічого можна? Не робить, якщо давайте ми говорили про тестування. Що там, на лоба? Та, на шию роблять. 364. Угу. Бо ти я сьогодні хвилююсь за 369. 36,1. Коли ми розпочинали цю роботу, то в нас ми могли робити 200 тестів на добу. В червні ми могли робити 16 тисяч тестів на добу. Сьогодні, ви, можливо, чули, в нас 40 рекорд 42 тисячі тестів на добу. І далі розширяємося. І питання в тому, ми розширились би набагато швидше і скоріше. Питання не в тому, що гроші пішли на дороги. Питання в тому, що обладнання. Але про це ми теж так, поговоримо. Так, я знаю, що ви поговорите про це, але обладнання, обладнання купити в глобальному масштабі досить досить. Обладнання для лабораторій, так? Для лабораторій, для автоматів. Бо коли ви вводили карантин, ну не ви, а країна, ви якраз не вводили. Це ще одне питання. Так, тому що ви дуже хитро пропетляли. Поміж крап. Ви, саме ви. От, то держава мала б роздавати ці засоби безпеки безкоштовно всім категоріям громадян, забезпечити публічні місця, куди ми могли ходити, магазини, не знаю, будь-які інші публічні місця. У мене самоізоляція вже давно. Чому цього не сталося? Напевно, не до мене запитання, до вас. Але перше, глобальний дефіцит. Це раз. Друге, відсутність власного виробництва. Третє. Цього? Це зараз ви можете... Як тобі таке маск? Ну, слухайте, це примітив. Чекайте, дивіться, питання в тому, що зазвичай є країна, яка заполонила дешевим продуктом і якісним продуктом весь світ. Але певний період часу вона закриває кордони. Відновити виробництво масок, воно не можна просто так, треба обладнання. Обладнання, знову ж таки, в глобальному масштабі дефіцит.
Зараз українські виробники відновили маски, відновили костюми біологічного захисту, відновили респіратори. І та, що закупівля, яка відбувається за кошти державного бюджету для закладів охорони здоров'я, відбувається саме у вітчизняного виробника. Коли ми говоримо про те, що першочергово, що ми повинні були забезпечити? Забезпечити заклади охорони здоров'я засобами індивідуального захисту, щоб захистити медичних працівників. Не буде медичних працівників, не буде кому надавати медичну допомогу. Волонтери кажуть про те, що 60-70% вони закуповують від усього, що вони закуповують, це засоби індивідуального захисту для медиків. Зараз держава виділила 2,2 мільярди гривень для централізованої закупівлі засобів індивідуального захисту. Є дашборди на сайті Міністерства охорони здоров'я, які показують наявність засобів індивідуального захисту в кожному закладі охорони здоров'я. Пам'ятаєте, який був ажіотаж в квітні місяць на апарати штучної вентиляції легень? Зараз переорієнтувались апарати штучної вентиляції, задіяні ті, що в нас є, відсотків на 15, які закуплені і стоять, чекають на хворих, дай Боже, щоб не дочекались. Але питання переорієнтувалось, оскільки не потребують апаратів штучної вентиляції легень, а велика кількість, близько 80% госпіталізованих, потребують кисневої терапії. Тепер питання треба, щоб біля кожного ліжка хворого був кисень. І це не так, як там зараз меми пишуть, що уряд виділив 572 мільйони, щоб в лікарнях відкрили вікна. Це медичний кисень, який рятує життя. І сьогодні ми говоримо про те, що є проблема з киснем. І ми робимо все можливе, щоб були розводки по кисню, були кисневі станції, були кисневі концентратори, були кисневі балони. Навіть в прогнозах не можна було подивитись, що в стільки разів може зростати споживання кисню. І це, знову ж таки, це зараз реагування. Запитувати, в скільки разів, хорошо, я скажу, що в разів, в 20 разів зростає, в 30 разів зростає кількість споживання кисню. Для чого ми вводимо карантин? Для того, щоб розтягнути в часі і не допустити стрімкого зростання кількості випадків коронавірусної хвороби за короткий проміжок часу. Як це відбулося в Італії? Звичайно. Ми розтягнули в часі. З парашута в Україну також ніхто не пригнув. І спеціалістів також не привозили. І систему охорони здоров'я, подивіться, давайте подивимося, як її фінансували. Є проблема із доплатами, і з лікарями, але зарплату збільшили лікарям. Суттєво? Європейська? Ні. Але давайте подивимося, який відсоток на систему охорони здоров'я від ВВП. Давайте подивимося, що проголосують. 4,2 заклали відсотка на 2021 рік, хоча говорили про 6%. Так. Ми говоримо про те, що на початок епідемії в нас було 2000 ліжок, які з підведеним киснем. Сьогодні ми маємо 16. Із них заповнено 9 тисяч, тобто люди, які перебувають на ліжку з підведеним киснем. І ось тут питання, чому там людина без кисню? Чому вона була госпіталізована, чому вона доведена або швидкою, або іншими речами саме в той заклад, який не міг забезпечити людину киснем? Чому? Тому треба зараз запитати, подивитись маршрути пацієнтів. Я розумію, що є міста, в яких стрімко відбулось зростання, вони не встигають перепрофілюватись, але робимо все можливе, щоб допомагати. Скайп. Ви бачите зараз проблему з тестуванням. Ви не почуєте від мене, що її немає. І я протранслював. В 12 областях проблеми немає зараз. І її не буде, якщо ми будемо дотримуватись протиепідемічних норм. Оскільки в тих областях ми встигаємо збільшувати потужності лабораторій з зростанням епідемічної з рівня захворюваності. Є міста-мільйонники, в яких поширюється стрімко. Лабораторних потужностей не вистачає. Використали 10 мільйонів цих. Я про ці 10 мільйонів сказав. Я не зрозумів нічого. Ну, їх не було 10 мільйонів. Не було? Не було їх 10 мільйонів. А хто Зеленському пише? Мільйон, так? Питання в тому, що питання подавалось в інвойсах, оцінювали вірусологічні лабораторії. Не президент читав і не дивився інвойс. Те, що мали Зеленський... Правильно, було упаковки і... Я зрозумів тепер, що їх менше було. Так. Переклала Катя, що їх менше було і, в принципі... Набагато, так. І реально мене от самого вибішує така ситуація, коли ти переживаєш, коли ти несеш відповідальність. Я не бачу, що вас вибішувало щось. Ви дуже спокійний. Мені б такий спокій. Та це вам так здається. Жодної вакцини проти коронавірусної хвороби сьогодні немає. Фонд у нас антиковідний чи стабілізаційний? Фонд створений був народними депутатами. Антиковідний чи стабілізаційний?
Ну, яке визначення ви йому даєте? Добре. У цьому фонду на 66 мільярдів. Так, я так скажу. Те, що ми просили в уряду, то в нас в порядках використання бюджетних коштів було написано на виділення з фонду, призначеного для боротьби з поширенням коронавірусної хвороби, спричиненої вірусом SARS-CoV-2. Випливає зі слів Кубракова, що це був фонд не антиковідний, та не з для протидії SARS-CoV-2, як ви довго це все називаєте, а просто стабілізаційний фонд, який від початку планували, і від початку планували багато мільярдів виділити на дороги. І на що взагалі це комунікувати як антикоронавірусний фонд? Перед вами головний державний санітарний лікар України. Все, тепер я вам далі запитання знімається. За те, що ми зробили з лютого, з моменту евакуації людей зі Санжар, так, ой, з Ухані до Санжар, мені ні разу не було сором. І я вам буду говорити про це. Мені було, за Санжари особливо. Віталій запитав, чи повірять, вириває печінку. Чи повірять мені, якщо я буду просити зараз вас дотриматись протиепідемічних норм, і, ну, якщо буде жорсткий локдаун, то що? Повірять чи не повірять? Люди. Знаєте, він запитав мене, я перезапитую у вас. Ну, оскільки ви ж більше спілкуєтесь, повірять чи не повірять? Це наш постійний глядач, все точно знаю. Добре, але от можете мені відповісти, повірять мені люди чи не повірять? Ні. І я не повірю. І ви? Ну, я особисто, якщо будуть аргументи переконливі, то я повірю. Але так, про людей, якщо запитання, то люди не повірять, я думаю. Ну, в масі своїй, в цілому. Свої, в цілому. Це, ну, кому потрібна ця дипломатичність, Катя? Ні, це я правду кажу. Ну, я сиділа 2 місяці замкнена отак, я перелякалася вдома. А я ні. І не ходила до вас на ефіри. А я ходив і працював, і нічого. О, нормальна людина. От буде нормальний президент. Не то, що оцей зелений, та? Ну, як зелі бобік. Або там от, не то, що всі попередники, які нам брехали або здавали аналізи в очі. І до вас було дуже позитивне ставлення. Аж до цього моменту, який ми будемо розбирати. Так що ви даремно так. Я дивлюся вам очі, мені було не соромно. Мені за Санжари страшенно соромно. За що саме? За ведмедиків. Йому. За ведмедиків, за оцей весь цирк з конями, які там влаштували. Хто? Не ви. Ну, але питання, ви дивіться, були присутні. А влаштував у нас президент і міністр внутрішніх справ. З рожевим ведмедиком вони. З м'ячами. Я заступник міністра охорони здоров'я. Ну, дивіться, я б зараз хотів би сказати, що я все рівно відношусь до державної влади з позитивом. Ну, і мене прохання, коли ми говоримо тут, ви зрозумієте зі мною, ну, про президента України, хотілося б, щоб ми відзивалися як про президента України. Ну, він до всіх на ти, і ми до нього на ти. Це моє прохання, бо мені некомфортно, ну, я вам серйозно кажу, коли в моїй присутності критикується державна влада. Я є її представником. Я готовий захищати те, що зробити, і визнавати вас, помилки і прогалини, які ми допустили. Терпіть. Коли ми говоримо про Санжари, ми просто бачили тільки Санжари. Ви не бачили Меджибори, ви не бачили Вінники, ви не бачили досить велику кількість місць для обсервації людей, от, ну, яких ми, українців, здоровими хотіли привезти в країну. І це величезна проблема, я особисто, ну, якби не брав в цьому участь, ніколи не повірив би, що наша держава не зможе приймати спокійно евакуйованих людей. Ну, коли закривали в свій час парки, закривали, робили там оприскування доріг, це знову ж таки було питання не стільки впливу на епідеміологічний процес, скільки на психологічний процес. Закриття парків немає відчуття такого, що все безпечно. Люди більше психологічно готувались до того, що треба Відчуття тривоги, так. І це поєднання, бо коли вже цей ефір розбирався декілька раз. Я вперше це роблю. Це в житті буває вперше, розумієте? Я загадаю бажання. Але я просто хотів би, щоб ми завжди дивились перше джерело. Пане Вікторе. Бо цитата, яка була наведена на ресурсі. Я дурника вмикати вмію і так люблю, що до мене так і ставлюся, що як до дурника. Це дуже зручно, між іншим. Дивіться, але питання ж в іншому, що тут ви все ж таки сказали те, що я не сподівався від вас це почути, але оце панікерство і паніку, яка роздувалася, я відчував, ну, фактично шкіру, ми в ефірі постійно говорили від самого початку карантину, що є логічними кроками і пояснюваними.
а що є абсолютно нелогічними. Тому що у нас, очевидно, різне сприйняття закону, виконання законів, дотримання законності і так далі. У нас є, як ви любите, перше джерело. Я пропоную послухати відео президента з трибуни 20-го от числа, буквально нещодавно він звертався. Була зруйнована система лабораторій. В Україні їх було аж цілих 5. Зараз в десятки разів більше. Оце один з прикладів, як критикується та попередній міністр. І не знаю, не сходиться про 5 лабораторій. Ми бачили заяви пані Скалецької, яка говорила там про розвиток потенційний лабораторії, про те, що в кожній області є принаймні одна. Ну, тобто їх аж ніяк не було 5. І ми не можемо зрозуміти, хто маніпулює тут. Чи Міністерство охорони здоров'я, чи президент, чи може ніхто. Питання про лабораторії. Коли президент говорить про 5, це про 5 лабораторій, які були готові з амплифікаторами і з можливістю екстракції для проведення саме ПЛР-тестування на коронавірусну хворобу. Не потрібно було додаткового обладнання, щоб запустити відразу тестування. Сьогодні в нас 27 лабораторій в системі Міністерства охорони здоров'я, які тестують, плюс більше 40 уже в комунальних закладах охорони здоров'я, ну, в лікарнях, які також тестують на полімеразну ланцюгову реакцію. Ця хвороба досить небезпечна, в якому плані? За короткий проміжок часу велика кількість людей інфікується, захворіває, і великій кількості людей потребується медична допомога в межах стаціонару і реанімаційних відділень. Це перша епідемія, коли ми з першого дня звітуємо про кількість медиків, які захворіли. Якщо ви думаєте, що нам, чиновникам Міністерства охорони здоров'я, це приємно сказати, що сьогодні захворіло там 17, 20, 170, а їх вже 18, та, ну, цих захворіло медиків, це приємно нам комунікувати? Неприємно. Це питання в тому, що є питання інфекційного контролю, якщо вони інфікуються, десь є збій. А я повторю, за те, що зроблено в Україні, мені особисто не соромно з точки зору головного державного санітарного лікаря України. Є різні варіанти прогнозування, але весняний період ми пройшли без ускладнень для системи охорони здоров'я. А 14% падіння ВВП вас не турбує? Дивіться, питання в тому, що ми не знаємо, скільки ми могли втратити внаслідок, якби в нас був спалах і кількість таких осіб, як кількість захворівших, як сьогодні. Ми ж ніхто не розцінює сьогодні, скільки одне людське життя вартує для внутрішнього валового продукту. Ми коли виходили з Тимофієм Миловановим, прораховували і говорили про те, зараз то всі чомусь пам'ятають і дивляться на Київську школу економіки, яка показує, що у нас може бути 20 тисяч летальних випадків до кінця року. Коли ми про це транслювали по завершенню карантину, переходили на адаптивний і говорили, що ми розпочинаємо пом'якшення, ми казали, що чорний сценарій, який там показував, що могло бути 140 тисяч випадків смертельних до кінця року. Всі говорили, придурки. Як тільки будуть сигнали про те, що система охорони здоров'я може не впорюватись, вибачте, я буду знову виходити і знову просити введення більш жорсткіших карантинних обмежень і тому подібне. А тепер питання вже до вас. Буде локдаун? Ну, мені здається, що так. Треба просто-напросто, якщо ми всі будемо нехтувати протиепідемічними нормами, ну, ми люди, ми можемо помилятись всі. Нам просто наші помилки досить прискіпливо розбираємо це все. Але сьогодні період, коли треба гуртуватись і країні проходити, і країна може гуртуватись, і країна згуртується. Найближчим часом, знову ж таки, в Україну вже будуть поставлені ці експрес-тести, які будуть виявляти і грип, і інші грипоподібні захворювання, в тому числі і коронавірус, уже біля ліжка хворого, у сімейного лікаря, в лікарні і тому подібне. В лабораторії вже будуть віддаватись, ну, в ці наші клінічні тільки на підтвердження. Я думаю, ми на цьому можемо завершувати. Я б не завершував, але... Та, я б ще до ранку сиділа, говорила. Всі маніпулюють, і я б нічого не хотів виривати з контексту. Міністерство охорони здоров'я не маніпулює статистикою, подає інформацію, яку збирають з областей. Закликали всі гуртуватися, чатик, знаєте, від чого вибухнув? Каже, так а як же соціальна відстань, куди гуртуватися? Гуртуються на цвинтарі, розумієте, це от прямо. Я гуртуватись в протидії, а дотриматись соціальної і фізичної дистанції. А я хотів би дистанції. Адекватної
реакції влади і адекватного інформування. І щоб мене не залякували, і поліцейські не ганялися за плівцем, який перепливає Дніпро. Це ідіотизм. За півтора години залякав вас чимось? Ви мене, ну подивіться на мене. Не я вже такий лякав. Але що, от скажіть правду. Мною ні калюжі, от, нічого немає. Хоч в чомусь переконав? Навіть запаху не хоч було. Хоч в чомусь переконав? Ні. Ні. І от це... От хай така, напишуть що... в чатик, чи є хоч щось, що після нашого ефіру стане тригером, який змінить людей ставлення до дотримання протиепідемічних норм. Пишіть в коментарі під відео, чи переконав вас пан Ляшко, будь ласка. Браво, ти прекрасно підхопила це, так.